Зимові віршики для дітей. Веселі рими про сніг, мороз і зимові пригоди. Падав сніг на поріг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Зимонька. Зимонько, голубонько в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. На лижах. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину на чептах. Засніжена дорога зникає десь у млі. Коли б летіти змога на голубій шпилі, в далеку верховину, що мріє у пісні, у тиху полонину, в Карпати чарівні. Дивні квіти. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Віхола. Віхола, віхола, до мороза їхала. Саночки мальовані, снігом напаковані. Кониками, зайчики, сірі побігайчики. Сани розігналися, зайчики злякалися. Віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала? Ой, летять сніжинки, ой! Летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Сніг лопатий, сніговій. Здрастуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки. Нас чекає на сніжку в срібно-білім кожушку. У вогнях ялинка сяє, а Снігуронька співає. Люба зимонько, зима, веселіш, як ти, нема. Ковзани, пустуни. Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід, я ж спізнився на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. На санчатах. Я лечу, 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 накатаюсь, досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо згори санки летять, а нагору не хотять. Метелики. Журавлики-веселики одлинули й нема. Із рукава метелики витрушує зима. Метеликів ми ловимо, стрибаєм, біжимо. По килиму пуховому до хати несемо. Моя ялиночка. Ялиночко зеленая, ялиночко моя. Яка ж бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму. І з гілочкою Снігуроньку погратися візьму. Не гнівайся, ялиночко, я тільки лиш на мить. Я хочу ту Снігуроньку колядки научить. Зимова пісенька. Зимонько, де ти? Намети, замети. Ми тебе стрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає «Йду!». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.